Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Продовжуємо цикл уроків з граматики. Отже, і третій розділ. Ми з вами вже розібрали, до речі, до цього. І present continuous tense. На попередніх уроках, ви бачите. The present continuous. Потім ми розібрали з вами відмінності між the present simple and the present continuous tense. А сьогодні у нас третє заняття таке з граматики. Я вирішила в цьому юніті розділити глобальну граматику на три таких підзаняття. На три підтеми. Сьогодні ми будемо говорити про adverbs of manner. Adverbs – прислівники, манери, виконання, дії. Працюватимемо сьогодні на сторінках 78-79 нашого підручника. So, read the examples and compare the words in bold. Спершу давайте з вами прочитаємо приклади і порівняємо слова, які виділені. Одразу хочу з вами забігти наперед і сказати, що ми зараз з вами будемо робити порівняльну характеристику прикметників та прислівників. Давайте з вами згадаємо, що таке прикметник і що таке прислівник. Можливо, хтось прислівники не пам'ятає, що це таке прислівники. І так, прикметник – це самостійна частина мови, яка позначає ознаку предмета і відповідає на питання, який, яка, яке, які. Веселий, жовтий, дерев'яний, круглий. Все це є прикметники. Прикметники завжди вживаються або мають відношення до іменника. Прикметник – це та частина мови, яка дає ознаку предмета, яка дає характеристику іменнику. Наприклад, Vicky is patient. Vicky – терпляча. Терпляча. Слово patient – це прикметник. Він дає характеристику Vicky, її характеру. Що ж таке прислівник англійською мовою adverb? Прислівник – це самостійна частина мови, яка означає ознаку дії. Якщо і прикметник дає характеристику іменнику, то прислівник дає характеристику дії, як хтось виконує дію, також ознаку предмета або ознаку іншої ознаки. Питання, на які відповідає прислівник – як, коли, для чого, чому, де, куди і скільки. Отже, ще раз, прислівник. Сьогодні ми будемо розглядати ті прислівники, які дають характеристику саме дії. Наприклад, Vicky and Boris are waiting patiently. Vicky і Борис очекають терпляче. Отже, слово patiently – це прислівник. Терпляче. Patient – терплячий, терпляча. Характеристика людини. Patiently – характеристика дії. Вони як чекають? Waiting – how? Patiently. Отже, what do adjectives describe? Що описують adjectives? Adjectives describe a noun, a person or a thing. Прикметники adjectives – це прикметник. Давайте з вами запам'ятаємо. Прикметники описують іменник, ну, це може бути людина або річ. Adverbs – прислівники. Це ті частини, це та частина, самостійна частина мови, так, яка описує дію, дієслово. Угу. Окей. І сьогодні ми з вами розглядаємо прислівники манери, манери виконання дії. Або їх ще називають прислівниками способу дії. Adverbs of manner. My grandpa is very careful, a very careful driver. Мій дідусь дуже уважний водій. Слово careful в даному випадку – це прикметник, так? Тому що він дає характеристику драйверу, водію. He drives very carefully. Він веде машину дуже обережно. А ось слово carefully, воно дає характеристику дії, як дідусь водить машину. Прислівники способу дії – це прислівники, які описують дієслова. Отже, adverbs of manner – це ті прислівники, які описують дієслова. You are eating too quickly. Ти занадто швидко їси. Отже, eating how – їси ти як? Quickly. Ну, як ви вже побачили, мабуть, так, особливо уважні. Careful – уважний. Carefully – уважно.
Що змінилося у цих двох словах? Careful – це прикметник, а carefully – це прислівник. Прислівник утворився з допомогою суфікса ly, да? Дві літери – ly. Отже, більшість прислівників способу дії утворюються від прикметників за допомогою суфікса ly. Наприклад, warm – теплий, warmly – тепло. Наприклад, they are welcoming us so warmly. Вони так тепло нас вітають. Beautiful – прекрасний. This flower is beautiful. Ця квітка прекрасна. Beautifully – це якось діє прекрасно. Your sister is dressed up so beautifully. Твоя сестра так гарненько одягнена. Отже, beautifully у нас характеристика дії. Dressed up. Thick – товстий. Thickly – товсто. Tom is a bit fat. Том трошечки повненький. Because he always spreads butter too thickly. Тому що він завжди занадто товсто намазує масло. Щодо написання. Якщо прикметник закінчується на y, то y замінюється на i. Наприклад, в слові happy додаємо суфікс ly і y змінюється на i. Happy – happily, funny – funnily. Наприклад, Laura is smiling so happily. Лора так щасливо посміхається. Але, як завжди, в англійській мові є винятки. Деякі прислівники способу дії відхиляються від загального правила утворення прислівників. Тобто не просто ly, а треба запам'ятати. Наприклад, прикметник good – гарний, або добрий, да? Well – добре. Наприклад, he studies well – він навчається добре. Fast – швидкий і fast – швидко. Тут взагалі без змін. Тобто ми можемо сказати he is a fast driver, він швидкий водій, або he drives fast, він водить машину швидко. Early, early, ранній і рано. You are an early bird, ти рання пташка, і you wakes up early. You wake up early, вибачте. You wake up early, he wakes up early. В даному випадку він прокидається, вона прокидається, ми прокидаємося рано. Це у нас прислівник. Late, пізній. І late – пізно. Отже, ці слова, як ви бачите, відхиляються від правила утворення прислівників способу дії. Adverbs of manner, да? It's hard також. Так, запам'ятай, hard – важкий, це прикметник. It's very hard work. Це дуже важка робота. Hard також перекладається і як важко. Прислівник. Ну, як і fast-fast, так? I want to become a scientist, so I work hard. Я хочу стати вченим, тому я дуже важко, старанно працюю. Але є форма написання hard з закінченням ly, не закінченням, а суфіксом. Але воно вже, це слово тоді змінює своє значення. Hardly – це ледве, на силу. Тобто це тоді не важко, а зовсім інше слово тоді утворюється. I'm so tired that I can hardly walk. Я так втомився, що ледве можу рухатися. Ось такі основні правила використання прислівників частотності. Давайте подивимося на малюнки і утворимо прислівники від цих прикметників. Наприклад, it's raining. Як у нас іде? It's raining heavily. Сильно йде дощик. Щоб утворити від слова heavy прислівник, ми додаємо закінчення суфікс, вибачте, ly, але y-літеру змінюємо на i за правилами, які ми сьогодні розглядали. Далі. The ostrich, страус, can run fast, very fast. Тут ми нічого не робимо зі словом fast, тому що fast – це швидкий і fast – це швидко. Це як виняток з правил, ось воно у нас було. Fast може бути і як прикметник, і як прислівник. Mr. Simpson trains lions bravely. Bravely. Він хоробрий, да? Мужній. Мужньо тренує. Тут нічого ніде не змінюється. ly додаємо і все. І останнє. The sun rises early. Сонечко прокидається рано. Тут теж ми нічого не змінюємо, тому що форма написання early і early притаманна і прикметнику, і прислівнику. Повертаємося до нашого підручника і ще раз проходимося по цих питаннях. Звернемо увагу на spelling, на правопис. Якщо прикметники for adjectives that end in L, we add ly. Якщо прикметники закінчуються на L, то ми також додаємо ly. І у нас виходить
збіг приголосних, так? Наприклад, careful, carefully. Подвійна L виходить. For adjectives that end in Y, якщо прикметники закінчуються на Y, як в слові angry, we remove the Y and add ILY. Ми Y змінюємо на I і додаємо LY. Angry, angrily. For adjectives that end in a consonant plus LE, якщо у нас прикметник закінчується на приголосний звук і закінчення LE, ну і ще LE, да, буквосполучення, ми прибираємо і додаємо Y просто, так? Gentle, gently. Отже, ще раз. Slow, slowly. Bad, badly. Careful, carefully. Angry, angrily. Gentle, gently. Але, but, є винятки з правил. Ми про ці винятки вже з вами вище говорили. Good, гарний. Well, добре. Fast, швидкий, fast, швидко. Hard, посилений, так, якийсь. Hard, сильно. Ну, там, навчатися, наприклад, наполегливо. Late, пізній, late, пізно. Practice. In your notebook, form adverbs from the adjectives below. У своєму зошиті напишіть, будь ласка, утворіть від прикметників поданих прислівники. Gentle, ну, ви бачите, ось gently. Так, gentle, gently. Late, late, нічого не змінюється. Good змінюється на well. Quick, quickly. Тут просто ly додається. Нічого новенького, складного. Hard, hard. Без змін залишається, діти. Quiet, quietly. Ly. Beautiful, beautifully. У нас виходить накопичення, так, нагромадження, збіг двох приголосних, подвоєння. Ну і fast виходить, у нас так і залишається fast. Незмінно. Ті слова, там, які вже є у вас ось у цій табличці, я вам вже тут не пишу. Task 11. Complete the sentences with some of the adverbs in 10. Треба доповнити речення деякими прислівниками з вправи десятої. Slow down, please. You are speaking very fast. Повільніше, будь ласка, ти розмовляєш дуже швидко. Отже, слово fast вже у нас використовується. It's Christmas Eve and people are singing in the streets. Так, зараз сьогодні канун Різдва і люди співають. Maybe quietly in the streets. Зараз пробіжимося, потім я напишу ці слова. Aunt Anna loves beautiful clothes and she dresses beautifully. John studies hard at school. Тут hard, очевидно, буде. Please come, I need your help. Please come fast, maybe. So I'm not feeling very well at the moment. Я в даний момент не відчуваю себе добре. Все вписала замість fast quickly. So it's Christmas Eve and people are singing quietly in the streets. 3. Aunt Anna loves beautiful clothes and she dresses beautifully. John studies hard at school. Please come quickly, I need your help. I'm not feeling very well at the moment. Давайте виконуємо ще дві вправи на закріплення. Нам потрібно underline the correct word. Тут треба підкреслити правильну форму, або форму прикметника, або прислівника. When you return, open the door quietly. Коли повернешся, тихо відкривай двері. Mr. Smith is a very careful driver. He always drives very carefully. Mr. Smith дуже уважний водій, він завжди водить машину уважно. Sarah is a good singer. She sings very well. Сара гарна співачка, вона співає дуже добре. It's very bad when you don't remember your teacher's phone number. It's very bad. Дуже погано, так? Ми даємо характеристику ситуації. My brother speaks English well because he works hard. I have a sore throat. I have a sore throat. I can hardly talk. Ну, це слово hardly – це ледве, на силу. Угу.
I can hardly talk. Я на силу можу розмовляти. Так, underline the correct option. Adverb or adjective. Нам треба обрати правильну опцію, так? Або прикметник форму, або прислівник. Open the door quickly. Відкрий швидко двері. It's very nice that you help your friend. Дуже добре, що ти допоміг своєму товаришеві. Ми даємо характеристику ситуації. Nice, добрий, добре, гарна ситуація. Can you please repeat that slowly? Чи можете ви повторити те повільніше? Повільно. The sun rises late in December. Сонце піднімається пізно у грудні. It's good that you can play the guitar. Це добре, що ви граєте на гітарі. Be careful and listen carefully. Будь обережним і слухай обережно. Ой, будь уважним і слухай уважно. Все правильно. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До нових зустрічей. На наступному уроці ми з вами розбираємо vocabulary.